Директорка дошкільного навчального закладу Тетяна Луценко каже, почали готуватись заздалегідь. Деякі гроші ми зібрали, щоб було потім дуже швидко, можливо було прийняти всіх бажаючих безпосередньо для перебування в нашому закладі. Тетяна Луценко показує харчоблок закладу. У разі, якщо буде така необхідність прийняти вимушено переміщених осіб до нашого міста, ми будемо з задоволенням готувати їм тут їжу. Зараз у нас ми навіть запаслися водою, у нас на перший час є запаси води питної, тому працюємо в штатному режимі. Директорка дошкільного навчального закладу розповідає, з моменту оголошення воєнного стану в Україні у закладі планували організувати роботу чергової групи для дітлахів. Ведеться опитування батьків. Наразі таких побажань немає. Видно, батьки все-таки бояться за життя своїх дітей, тому вони тримають їх зараз вдома. Є така можливість і тримають вдома. Але якщо буде необхідність, будемо відкривати, будемо працювати. Крім того, працівниками дошкільного навчального закладу спільно з батьками вихованців організовано збір гуманітарної допомоги. Раз ми збирали речі, теплі речі, одежу і продукти харчування для мешканців Маріуполя. Сьогодні ми це все відвезли. За словами Тетяни Луценко, у разі необхідності збирати допомогу можуть продовжити. Новини на Суспільному. Запоріжжя.